Друзі, а ви знали, що справжнє прізвище лауреата Нобелівської та Пуліцерівської премії Джона Стейнбека було Гросс Штайнбек, який його дідусь по батьківській лінії швиденько змінив на Стейнбек одразу після прибуття з Німеччини до Америки? А чи знали ви, що перші три романи Стейнбека «Чаша золота», «Небесні пасовища» та «Невідомому Богу» не мали жодного успіху? Зате його магнум опус «Грона гніву» на піку своєї популярності продавався кількістю понад 10 тисяч примірників щотижня. Якщо ви цього не знали, то саме це відео стане вам у нагоді. Адже сьогодні ми з вами дізнаємося про 5 найдивовижніших фактів із життя та письменницької кар'єри одного з найвідоміших американських авторів всіх часів. З вами канал Якибук, і ми починаємо. На жаль, Джон Стейнбек ніколи не був чужим у відділенні швидкої допомоги. Його відвідини лікарні почалися у віці 16 років, коли він підхопив вірус плевральної пневмонії, яка мало не забрала його життя ще тоді. У 17 років у нього був апендицит і апендикс довелося видалити. У дорослому житті його здоров'я не стало набагато кращим. У Стейнбека розвинулася важка інфекція нирок, відшарування сітківки, варикозне розширення вен і роздроблене коліно. Все це вимагало хірургічного втручання. Пізніше він переніс інсульт та серцевий напад, а також серйозну травму спини, для лікування якої йому зробили складну операцію. Власне, серцева недостатність і стала причиною його смерті у віці 66 років. Як я зазначав, Джон Стейнбек перші три романи написав фактично в пустоту. Жоден з них не подарував письменнику омріяну путівку до літературної еліти, через що чоловікові довелося на деякий час покинути це заняття та в намаганнях прогодувати сім'ю йти на будь-яку роботу, що тільки потрапляла йому до рук. До речі, перший роман «Чаша золота» 1929 року був написаний саме у перервах на роботі. Тоді майбутній письменник підробляв на узбережжі озера Тахо, працюючи звичайним доглядачем. Втім, це був тільки початок. Після перших невдалих літературних спроб Джон Стейнбек перебрався на східне узбережжя, де почав працювати будівельником у Нью-Йорку, одночасно намагаючись писати короткі репортажі для газети. Згодом він повернувся додому до Каліфорнії, де вночі працював сторожем, а вдень – водієм автобуса. Ернест Гемінгвей обожнював котів, Шарль Бодлер тримав удома величезних тарантулів, Чарльз Дікінс, Агата Крісті та Еріх Марі Ремарк любили тільки собак. Саме до останньої когорти належав і Джон Стейнбек. Протягом усього життя поряд із ним були й собаки. На піку своєї популярності Стейнбек у кожну нову поїздку брав із собою пуделя на ім'я Чарлі. А коли у 1960 році письменник вирушив у великий тур по 37 штатам США, Чарлі фактично був єдиним його другом, співмешканцем та навіть охоронцем. Втім, інколи чотирилапі друзі додавали Стейнбеку серйозних проблем. 27 травня 1936 року він написав: «Сталася невелика трагедія. Моє цуценя Сеттера, якого з вечора залишило одного, зробило конфетті приблизно із половини мого рукопису. Це додаткові 2 місяці роботи. Іншої копії не було. Я був дуже розлючений, але бідолаха, можливо, поводився критично. Я не хотів губити доброго пса заради рукопису, про який я взагалі не впевнений. Він отримав лише звичайну прочуханку. Я присвоїв тобі звання підполковника, відповідального за літературу». Цей сумнозвісний знищений рукопис був першою половиною майбутнього відомого роману про мишей і людей. Що ж стосується Сеттера на ім'я Тобі, то, можливо, він і справді намагався сказати своєму власникові, що перша чернетка була не дуже. Ці
Цією історією з нами ділиться вже син Джона Стейнбека Том. Він розказує про те, як сильно його батько був одержимий олівцями. У той час, як більшість письменників воліли б друкувати багатосторінкові рукописи на друкарській машинці, Стейнбек вважав за краще робити речі старомодним способом. Він писав твори виключно дерев'яними олівцями і дуже ретельно ними користувався. Зранку він підбирав собі 60 олівців, яких повинно вистачити на день, і гострив їх усі одночасно, перш ніж почати писати. Стейнбек ненавидів короткі олівці і одразу позбувався їх, тільки-но вони становилися занадто малими для його смаку. Його улюбленою маркою олівців були, безперечно, Black Wing. Він писав, що користування ними – це чиста розкіш, і що вони заряджали енергією та винахідливістю. Подейкуючи на написання відомого роману «На схід від Едему», Джон Стейнбек витратив приблизно 300 олівців. Таке, ледь не дитяче захоплення письменника цим інструментом є досить симпатичним і цілком підходить для такої дивакуватої людини, як сам Джон Стейнбек. Різка критика Стейнбеком капіталізму та американської соціально-економічної несправедливості в його епохальному романі «Грона гніву» моментально викликала чутки про те, що він симпатизував Радянському Союзу. Через рік після публікації роману Джон Стейнбек потрапив під нагляд ФБР через його ймовірні комуністичні переконання. Його візит до Радянського Союзу у 1947 році разом із фотографом Робертом Капою тільки посилив ці підозри. Але якщо на чистоту, то 11 серпня 1947 року вони відвідали саме Київ. Про Україну тих часів він писав так: «Ми перебуваємо тут уже тиждень і лишатимемося тут до наступної п'ятниці. Чудова країна і чудове місто, але воно було так жорстоко та дико зруйноване німцями. Відбудова йде всюди, однак є великі труднощі через відсутність механізмів та машин. Мій записник швидко заповнюється, а Капо багато фотографує. Більшість знімків, на мою думку, прекрасні. Ми збираємо відмінний матеріал, але боюся, що газетам він не сподобається. Ці українці прекрасні. Прекрасні, приязні люди з чудовим почуттям гумору. Я ретельно записую довгі розмови з селянами і робітниками, щоб не забути. Нам просто пощастило, що ми змогли сюди приїхати. Ми так багато всього побачили». Однак урядові чиновники вважали Стейнбека настільки підозрілим, що директор ФБР Джон Едгар Гувер розгорнув проти нього особисту війну. Гувер утримав Стейнбека від вступу до армії США і стежив за усім, що автор робив упродовж свого життя. Вендетта Гувера проти Стейнбека була настільки великою, що автор навіть написав листа до генерального прокурора. «Ви можете попросити хлопців Едгара перестати наступати мені на п'яти. Вони думають, що я ворог-інопланетянин. Це вже втомлює». Оприлюднені файли ФБР показують, що спроби Гувера довести лояльність Стейнбека до Радянського Союзу були марними. Стейнбек ніколи особисто не розкривав, чи був він комуністом чи ні. Усе, що ми знаємо про політичні уподобання автора, лежить між рядками його великих творів. Що ж, це були усі факти з життя Джона Стейнбека, якими я хотів поділитися з вами сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, залишайте свої коментарі та вподобання і чекайте на нашу зустріч у наступних відео.